Вітаю, друзі! Наш брифінг присвячений викриттю нової порції фейків, а також пропагандистських вкидів держави-агресора. З наближенням річниці повномасштабного вторгнення ворог через своїх інформаційних агентів впливу та медіаресурси поширює вкид про те, що начебто на річницю готується неймовірний наступ, який буде співставний з вторгненням 24 лютого 2022 року. Це класична російська інформаційно-психологічна спецоперація з метою посіяти смуток, зневіру та паніку серед цивільного населення України. Зараз до цієї пропагандистської кампанії долучаються нові і нові спікери. Наприклад, відомий всім Рамзан Кадиров. В своєму інтерв'ю «60 минут» на каналі «Росія-1» Кадиров заявляє: «Російські війська можуть дійти до Києва і забрати його, якщо буде приказ президента». Цитую його російське державне пропагандистське видання РІА Новості. Ця заява є нічим іншим, ніж просто бравадою, а свій потенціал російські військові показали рік тому, коли були вибиті Збройними силами України з-під Київської області. Жодних шансів повторити навіть минулорічне просування вони не мають. Так само через інші наближені до влади телеграм-канали Росія робить вкиди про надзвичайні події, які відбудуться найближчими днями. 21 февраля буде показательним з точки зрення того, що зробимо на фронті ми, що зроблять ворожені сили України вместе з НАТО і віддельно без НАТО. Берегіть себе в цей день. Міжнародних правил більше нет. Є договорняки, но 21 і 24 февраля это касаться не будет. Вопрос в нас. Остались ли мы такими же наивными в части представления о цивилизованности Запада, повідомляє російський політолог Мурат Баширов. Це ще один приклад інформаційно-пропагандистської спецоперації з тим, щоб впливати на масову свідомість українців про підготовку якихось надзвичайних подій. Нічого надзвичайного прирівняно з тим, що відбувається останній рік, немає. Війна триває вже рік, і вона буде тривати і найближчі дні. Тому треба гуртуватися навколо Збройних сил України та давати відсіч агресору на всіх фронтах, в тому числі інформаційному. В одному зі своїх медійних ресурсів Росія вкидає тезу про те, що, мовляв, Європарламент не знайшов доказів того, що Росія є державою-терористом або державою-спонсором тероризму. Типова підміна понять, яку вони використовують вкотре з посиланням на маловпливових та маловідомих європейських політиків або експертів. Цього разу таку роль виконує депутат Європарламенту від ультраправої та ізоляціоністської партії «Альтернатива для Німеччини», якого звати Гуннар Бек, який насправді є людина, яка висловлює власну точку зору. Більше того, він нічого насправді в своїй заяві не казав про позицію Європарламенту. Він казав лише, що рішення Литви визнати Росію спонсором тероризму не відповідає його баченню. При цьому роль Європарламенту жодним чином, навіть в заявах цього проросійського політика, не оцінювалася. Але це не завадило російським державним медіа максимально розпіарити цю заяву. Зокрема, про непричетність, начебто, Росії до спонсорування тероризму повідомили всі провідні ресурси Росії. Сайти «Ізвєстія», «Газета.ру», «Раша Тодей», «Лайф», «Рен-ТВ», «Лента», «Дума-ТВ» і так далі, і тому подібне. Типова підміна понять. Традиційним фейком є так само публікації в Інстаграмі про начебто графіті проти президента Зеленського, які з'являються на вулицях європейських міст. Цього разу фейковий малюнок приписують місту Брюссель. Він є тим самим творенням російських пропагандистів, які аналогічні фейкові малюнки стверджували, начебто з'являлися на вулицях інших європейських міст. Коли виходиш на ці вулиці, перевіряєш, жодних графіті або малюнків там не було. І це просто маніпуляція суспільною думкою. Так само маніпуляція суспільною думкою є заява російської штатної пропагандистки Маргарити Сімонян, яка стверджує, що начебто вони, росіяни, не воюють з Україною. Ані, мається на увазі Захід, вооружають нашого врага. Українці нам не враги, но українці – нація, окупірована фашизмом. Ще одна підміна поняття, розуміючи, який резонанс викликає поняття фашизму, нацизму в російському суспільстві, вони вживлюють цю тезу в свою масову свідомість. Насправді ж фашистом в цій війні є виключно Росія. Ну і насамкінець про абсолютно вже абсурдний фейк, який поширює російська пропаганда, лише вслухатись, про що вони повідомляють.
Так, анонімний представник проросійського підпілля, взагалі вдумайтесь в цю тезу, тобто немає жодної особи, яка навіть взяла б на себе публічну відповідальність за цю тезу, з Миколаєва, який під контролем української влади, розказав російському державному агентству РІА Новості про те, що начебто у морзі Миколаєва стали з'являтися тіла представників Збройних сил України без внутрішніх органів, які начебто беруть для трансплантації. Абсолютний фейк і маячня з єдиною метою викликати панічні настрої та дезінформувати суспільство. Це вкотре доводить, не довіряйте російській пропаганді, вірте українським медіа, українській місцевій владі, військовому та політичному керівництву. До зустрічі!